У центрі нашого міста Броди будується трьохповерховий торговий центр поруч із житловими будинками. Чи законно це, з'ясовував наш колега Роман Гільчанінов. У Бродах планують збудувати новий торговий центр. І здавалось, маємо радіти, що наші Броди розвиваються. Проте, як з'ясувалося, не все так однозначно, як здавалося на перший погляд. Зараз з цим парканом трьохметрове провалля. Ми живемо в постійному страсі, обвал. Можливий обвал. Ми не знаємо, хто тут будує, хто забудовник. Ми не знаємо ніяких даних, тому що паспорта об'єкту, який має бути перед початком будівництва, наскільки я знаю, нема. Ми не знаємо, до кого звернутися, хто б нам щось порадив, з ким нам говорити. Ми особисто оглянули роботи, обійшли весь периметр будівництва, проте паспорт об'єкту, який планують тут збудувати, так і не знайшли. Із цим питанням звернулись до забудовника. Паспорт об'єкту – це є вивіска, не йдеться про такий нагляд, про авторський нагляд власної забудови. Я його подав, я його не хочу зробити, має за тижня прийти. Це банер, це просто банер. Ну, я зрозумів, так, але то розумієте, треба пояснити, що воно не... Угу. То коли можна, коли вам буде зручно підійти до вас? Можна буде десь, я не знаю, година, думаю. Третя. Добре, то ми третій годинності будемо. Добре, дякую. Але давайте ще перед тим дзвонимося, бо я вас на дорогу буду набирати. Добре, то перед третєю я вам зателефоную. Але, на жаль, цього дня із паном Романом так і не вдалося зустрітися, адже, за його словами, він раптово захворів на грип. Дивіться, я думаю, що не вийде, тому що я був лікарем і трошки приходив на даний момент, що грип просто підозрюється. Тест не посилали. Я думаю, може пізніше, може тиждень вже буде легше. Ну, добре, давайте коли орієнтуємося приблизно. Я не знаю, то ми дзвонилися десь в кінці тижня, я думаю, в п'ятницю би дзвонилися, та, бо я і сам так не зовсім добре почуваюся і не буду нікого наражати на небезпеку. Ага, я зрозумів. Добре. А тим часом роботи на будівництві тривають, і на будинках, що межують з цим котлованом, з'являються нові тріщини. Пан Зробок, який тут часто ходить, казав, що тут міцна земля і ніяких увалів не може бути. Зараз під час риття котлована ми помітили, ось тут трісла земля. На другому поверсі в мене з'явилася тріщина в розмірі на сантиметр, палець поміщається. До того таких тріщин не було. Під час риття котлована були настільки сильні вібрації, це ж розумієте, 3 метри, що відчували сусіди ось на другому поверсі за метрів 10. Ну я не скажу, правда, чи це ні, але ось такі результати риття того котлована. Торговий центр ще не з'явився, а вже чимало скарг. І пані Оксана тут не єдина. Заважає будівництво іншим мешканцям вулиці. Краще би дерева, би сад би був би, чим ти торговий центр. Мене це не устраює. А взагалі там були дерева, плодові, ягідні казали, що да, були дерева, там клумби були. Були. Було вони хоч були малесенькі, але щоб виросли, було б красиво б і було цього. А так, що я можу сказати? Мене це теж не устраює. А взагалі що мешканці говорять? Мешканці? Не знаю. Не хочуть ніхто. От і все. Я теж проти. Ну але ж я не рішаю, ніхто не рішає. Через декілька днів знову телефонуємо пану Зробку, адже обіцяного паспорта об'єкта й досі немає. Його відповідь, насправду кажучи, трохи здивувала. Так, вже з цим відео зачекайте, бо так воно буде в односторонньому якомусь такому порядку. Ну от, власне, якраз хотів записати коментар, щоб не було одностороннього. Так, там паспорт, це ще не є взагалі якийсь документ. Це паспорт, це є, де прописано площа забудови, хто забудовник, хто відповідає за роботу. Я його подав, а друкується на банері, друкується. Ну, все рівно, Добре, давайте тоді ми в четвер зідзвонимося і домовимося на п'ятницю, коли там вже... Добре, тоді до дзвінка. Але ані у четвер, ані в п'ятницю Роман Зробок так і не знайшов часу нам дати коментар. А під час розмови наступного тижня взагалі склалося враження, що забув за свою хворобу. Та й по голосу начебто здоровий. Зрештою, судіть самі. Ви прихворіли трохи, там казали. Так. Давайте не чекаємо, де можемо, буде легше, маємо середа. Так.
п'ятниця дзвонить. Бачимо. Добре, добре, добре. Тоді ви дивите. І це була остання наша розмова. На усі інші телефонні дзвінки пан Роман або не відповідав, або вибивав і не перетелефоновував. З часу нашої першої розмови минуло 2 тижні. 23 листопада ми знову поруч з майбутнім торговим центром, але паспорт об'єкта будівництва досі відсутній. Щоправда, й будівельні роботи теж цього дня не велися. Я хочу жити в безпечному будинку. Я хочу, щоб дотримувались моїх прав як співвласника цього будинку. Моя квартира має всі технічні умови, має будинкову книгу, будинку 100 років. І я хочу, щоб дотримувались моїх прав як співвласники цього будинку. Тому що будинок, який будується, торговий центр, кажуть. Торговий центр будується на відстань метра від мого вікна. Мої вікна виходять на будову, немає ніякої загорожі перед моїми вікнами, просто котлован. Мені це все видно, мені видно, що там будується, і я дуже боюсь за своє життя і життя моїх дітей. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн».